Тенісистка з Одеси Даяна Ястремська вийшла до чвертьфіналу престижного жіночого турніру WTA 500 у Дубаї. В 1/8 спортсменка у двох сетах здолала третю ракетку світу Барбару Крейчикову з Чехії 6-3-7-6. Це лише третя перемога Ястремської над представницею топ-10 світового рейтингу в кар'єрі. У чвертьфіналі на Даяну знов чекає тенісистка з Чехії Маркета Вондроушова, яка є чинною віце-чемпіонкою Олімпійських ігор.